Мої вітання, шановні друзі. Ви на фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 15 січня. Ми підбиваємо підсумки минулої доби, але не лише. Говоримо і про результати вікенду, так би мовити. І передбачаємо, поговоримо з вами про те, що буде цього тижня, який ось-ось розпочався. Обов'язково підпишіться на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі і також ставте уподобайки, тому що весь цей набір активностей допомагає розвивати конкретно навіть цей продукт. І розпочнімо просто з новини блискавки, яка надійшла до нас з новинних повідомлень із повідомлень інсайдерів учора ввечері. Близько 23-ї стало відомо, що о 9-й вечора вчорашнього дня було збито літак дальнього радіолокаційного стеження Російської Федерації А-50 разом із російським бомбардувальником Іл-52. Вони виконували політ в районі акваторії десь над Азовським морем. І тут, над Азовським морем, його, як повідомляють, знову ж таки, інсайдери, було збито зенітним ракетним комплексом «Петріот», який, як ми знаємо, в розпорядженні української армії, такий собі блукаючий комплекс «Петріот», десь він працює. То на лівобережжі Херсонщини, то ось тут зараз над акваторією Азовського моря. Отже, що таке літак дальнього радіолокаційного стеження А-50? Це, по суті, величезна літаюча тарілка, радар, який виявляє, сканує весь повітряний простір, і не лише повітряний простір, але й наземний простір на питання роботи наших комплексів протиповітряної оборони. Це, по суті, така собі велика-велика потужна розвідка. От в наших партнерів є такі літаки, називаються АВАКС, у росіян А-50. Це суперрідкісна машина, і якщо однозначно і 100% офіційно чекаємо на підтвердження від наших офіційних осіб, буде збиття цієї машини, то це буде просто вау, суперкрута новина, більш я не маю чого додати. По Іл-22 повідомляється, що він буцімто був підбитий, який його функціональний, так би мовити, стан, невідомо. Але по А-50 це затьмарює будь-що, що тільки ми могли мріяти і що ми могли уявити. Отже, наразі є новини саме по ось такому літаку. Чекаємо, друзі, на офіційну інформацію. А далі переходимо безпосередньо до карти бойових дій. Отже, розпочнімо з крайньої півночі. Куп'янський напрямок – один із тих, що є пріоритетними у контексті наступу росіян, тому що недарма саме сюди прибував Валерій Залужний, наш головнокомандувач ЗСУ, начальник генштабу Шаптала і міністр оборони Умєру минулого тижня, щоб проінспектувати, але радше, про за все, проговорити плани про те, як будемо оборонятися проти окупантів, які, не виключено, що вже цього тижня підуть в ще більш масований наступ на цьому напрямку. Хоча вже вчора ми спостерігали значні втрати, зокрема, і тут Володимир Фітьо, начальник зв'язків з громадськістю, служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ, а більш широко, точніше, вище, навпаки, відповідальний за саме напрямок Куп'янсько-Лиманський і Бахмутський, за оперативно-стратегічне угруповання військ Хорт, в сенсі комунікації. Так от він сказав, що лише за добу саме тут, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, 250 окупантів було знищено. Це, направду, один із найбільш ресурсних напрямків ворога, найкраща логістика, третина усієї артилерії зосереджена саме тут, і її б'ють наші бійці. Зокрема, можна показати, ось тут є такий населений пункт Петрівське, на цьому якраз Сіньківському напрямку 14-та механізована бригада із Волині показала, як вона знищує ворожу МСТА-С. До речі, МСТА-С – це та гаубиця, самохідна артилерійська установка, яка в числі пріоритетних для наших аеророзвідників. Ну і, власне, аеророзвідники 14-ї мехбригади продемонстрували це блискавичне знищення ворожих 2С-19 МСТА-С. Конкретно тут на відео ми бачимо, що одну, як мінімум, установку знищують за допомогою FPV-дронів. Ще раз продемонструю і побачимо на цей прекрасний вибух, особливо в кінці. Друга поруч, я не бачив продовження цього відео, але я підозрюю, що їй так само дуже спокійно покинути, скажімо так, ці рубежі, на яких вже її засікли наші бійці, навряд чи вдалося. Отже, ось тут в районі Петрівського було знищено цю артилерійську установку. Крім цього, підрозділи ГУР розгулялися фронтально і з тилу в районі Сеньківки.
населеному пункту, який залишається епіцентром бойових дій, адже саме звідси на напрямок Куп'янсько-Зловий окупанти, вочевидь, будуть чинити тиск найближчим часом і вже чинять. Але повернімося до головного управління розвідки. Їхній один із підрозділів Фрайкор продемонстрував яскраве відео. Кілька днів тому воно з'явилося. Один якраз вихідними, власне, це відео з'явилося. Ну, щоб ви розуміли, я його не можу тут показати, тому що воно, так би мовити, 18+, а зрозуміло, що в Ютубі, ну, це не до показу. Але кадри приблизно ось такого плану. Ну, це не з конкретно з того відео, але от такого плану, щоб ви розуміли, по яких скупченнях противника на бронетехніці був дрон від головного управління розвідки у тому відео, який я показую в своєму телеграм-каналі. Заходьте прямо у ці хвилини після перегляду відео, друзі, туди, вже воно на вас чекає. Смачненьке відео від підрозділу Фрайкор головного управління розвідки Міноборони від їхньої роботи на Куп'янському напрямку. Синьківський драйв, саме так вони обізвали це відео. Тож, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, буду радий вас там бачити і буду радий з вами поділитися такими відеоматеріалами, які, направду, як то кажуть, заряджають в якійсь мірі на день. Така в нас ситуація зараз на Куп'янщині. Я наприкінці минулого тижня говорив про те, що на першотравневому теж, вочевидь, буде спроба прориву окупантів, тому що сюди інженерно-саперні підрозділи зайшли, а це бійці, що на густо замінованих територіях одними із перших, так би мовити, вступають у бій. Тож чекаємо. І, вочевидь, наші концентрація наших військ тут, повірте, доволі значна для того, щоб стримати цей натиск противника. Проте, звісно, що потрібно розуміти, це буде непроста задача. Але ще, адже ще раз повторюся, логістично напрямок Куп'янська, до якого з Білгородщини кілометрів 40, навіть менше, найкращий справді за забезпеченням, за логістикою, за наближеністю до Російської Федерації, найбільш ресурсний, тому що за рахунок цієї хорошої логістики окупанти тут зосередили дуже багато і бронетехніки, і артилерійські свої підрозділи, вони саме тут мають найбільші кількості. Фактично за останній місяць в основному ураження артилерії видно або ж на Донецькому напрямку, або тут на Куп'янщині. Ось така ось ситуація, власне, тут, і це одна з очікуваних гарячих точок. Південніша інша гаряча точка очікувана – це Бахмут. І, на жаль, продовжуємо визнавати про те, що у ворога тут найбільші, скажімо так, досягнення за час їхнього зимового наступу, саме на Бахмутському напрямку, росіяни найбільше, так би мовити, просунулися і складають загрозу часовому яру, головному ключовому вузлу оборони на цих рубежах і головній висоті, насправді, на цих рубежах. Фактично зараз що ми можемо побачити? З Богданівки до часового яру приблизно 5 кілометрів, з Хромового до часового яру 6,5, і з Іванівського, до якого окупанти ще й не дійшли, близько 7 кілометрів. Але найголовніше, що тут, скажімо так, в якійсь мірі, можливо, заспокоює, так це те, що ці 5-6-7 кілометрів – це абсолютно рівно та ж сама дистанція, яку, наприклад, окупанти 2 роки йшли у Мар'їнці. Звісно, скажете ви, Мар'їнка – це умови міської забудови, там набагато складніше окупантам вести бойові дії, проте із, наприклад, часовим яром тут є інша особливість, про яку я розповідав минулого тижня, а зараз от графічно візуалізовано вам демонструю. Отже, висота над рівнем моря часового яру, який окреслений синім кружечком, що означає, що сили оборони тут нашої держави перебувають, 250 метрів висоти часового яру, головного ключового вузла оборони тут. Бахмут і район Іванівського – це 150 метрів, Хромове – 125 і Богданівка – 140 метрів. Окупанти лише почали свій рух в напрямку висот часового яру. І вже бачимо, цей рух дещо сповільнився, як тільки довелося зіткнутися із перепадом висот. Ну, фактично бачимо, що по всіх рубежах, звідки не атакуй, Богданівка, Хромове, Іванівське, плюс-мінус до 100 метрів перепад висот складає, і це, направду, не найбільш приємний, повірте, сценарій для будь-якої армії світу. Армія окупантів не виключення. Хоча, якщо ми повернімося до карти Deep State і включимо ось такі картинки пігдогів, ось вони, ну то ми побачимо, скільки з цих морлочок зосереджені на Бахмутському напрямку. І навіть вже рухаючись від цього, ми зрозуміємо, що цей напрямок, вочевидь, є одним із пріоритетних для ворога. Адже ось тут в районі Бахмуту, в районі Авдіївки багато їх є, в районі Токмака теж рясніє, ну і останнім часом збільшилося на районі
лівобережжя Херсонщини. Ну, до нього ми ще дійдемо. Тім, поки що говоримо про Бахмут, друзі, і про його північну сторону. Зрозуміло, що на півночі головний намір окупантів – дійти до Часового Яру, і наразі вони, як я сказав, застопорилися на цих північних рубежах. Дуже складна ситуація в районі Хромового, і також наші бійці повідомляють, що дуже складна ситуація в районі Кліщівки. Проте в Кліщівці жодної позиції за останній час втрачено не було. Втім, ворог тут застосовує абсолютно всі можливості вогневого впливу. Це і каби, керовані авіабомби, це артилерія, це і гради, і дрони камікадзе, і все-все-все. І нічні дрони, те, що окупанти бояться від нас, так звану Бабу-Ягу, так само щось от на кшталт того, нічні дрони використовують росіяни на цих рубежах Бахмутського фронту. Ще південніше Авдіївський минаючи, тому що, направду, небагато інформації по ньому є, але зрозуміло, що тут ось ця кількість стрілочок залишається бути незмінною. Окупанти останнім часом проводили штурми за допомогою піхоти і проводили розвідку невеликими бронегрупами на цих рубежах. Навіть таке героїчне відео на вихідних з'явилося, як український Бредлі 47-ї мехбригади тут просто вступив у бій із російським танком Т-90 у районі Степового. Це, знаєте, ну, це взагалі ніякими канонами не писано. Ніде в книжках ти не прочитаєш, що БМП виграла бронетанковий бій проти одного з найсучасніших російських танків. Ну чому на одного? Це, направду, найсучасніший російський танк Т-90М «Прорив», про який Путін говорив, що йому реально аналогів нет, і він себе проявив як найкращий бойовий танк сучасності. Ну от його БМП. БМП. Це не танк проти танка, це БМП проти танка. Його вивела з ладу в районі Степового. Але найбільше уваги я би хотів сконцентрувати на Мар'їнському і на Вугледарському напрямку. Поясню чому. Ну, звісно, що тут окупанти наступають з головною метою відтіснити від ось цієї залізниці наші сили для того, щоб розвантажити свою логістику. Задля цього спершу окупанти тисли на Мар'їнку. Чому на Мар'їнку? Тому що минулого року, пригадуєте, був Вугледарський наступ ворога, і вони просто билися лобом об Вугледар, адже він вважався їм, ну, на такий найбільш зручний рубіж для того, щоб прорвати тут нашу оборону, а відповідно, прорвавши тут оборону, вже фактично рухалися б до Курахового, таким чином вирішивши питання ось цього відсування лінії бойового зіткнення від залізниці. Оскільки це минулого року не вдалося, окупанти вирішили, ага, будемо рухатися інакше, будемо рухатися через фланги. І головний фланговий удар був здійснений спочатку в Мар'їнці із захопленням цього населеного пункту, або радше розвалень його. Цей удар продовжується зараз тут. Окупанти зіткнулися із проблемою. Що робити? Рухатися до Курахового, ризикуючи зазнати флангового удару чи з півночі, з правого флангу свого просування, чи з півдня лівого флангу свого просування в районі Новомихайлівки. Ну, найпевніше і найбільші проблеми складає лівий фланг їхнього просування і правий фланг нашої оборони. Це район Новомихайлівки. Ось цього населеного пункту, де останній місяць точаться над жорстокі і жорсткі бої. Наші десантники тут тримають оборону і утримують фактично конкретно в районі Новомихайлівки сили однієї загальновійськової армії і одного загальноармійського корпусу Російської Федерації. Тому що зараз тут просто неймовірно потужні, направду, угруповані військ противника працюють. На ділянці від Мар'їнки в бік Курахово працює 8-ма військово-загальновійськова армія. Південніше на схід від Новомихайлівки, от у цій зоні працює 29-та загальновійськова армія, і південніше, ось на цій ділянці, 68-й армійський корпус. Це просто гіпервеликі, гіперпотужні угруповання, які окупанти зібрали для того, щоб прорвати ось це і завдати флангового удару, убезпечивши таким чином просування від Мар'їнки до Курахового, тому що без Новомихайлівки це неможливо, і водночас здійснити фланговий прорив з нависанням над Вугледар. Вугледар, який найближчим часом однозначно буде у фокусі уваги і наших оглядів, і в фокусі уваги окупантів. Тому що, поділюся такою інсайдерською інформацією від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, з яким ми мали інтерв'ю, і воно вийде в скорому часі на Фабриці новин. Отже, що
маємо зараз тут на Вугледарі. І саме на ньому, я ще раз наголошую, напевно, що найближчого тижня або, можливо, двох, ми акцентуємо нашу увагу. Тому що окупанти, ну, скоріше за все, поновлять свій наступ на цьому вугледарському напрямку. Чому? Тому що той же Андрющенко повідомляє, що через Маріуполь останнім часом як дурна просто працює логістика ворога і їздить дуже багато вантажівок, розвантажуються потяги в Маріуполі, і всі вони рухаються десь у трикутник, зосереджуються у трикутнику між Розівкою, Нікольським та Волновахою. Ось цей трикутник, це трикутник такого собі зла, концентрації противника на цьому напрямку. Задля чого? Задля того, щоб далі, вочевидь, рухатися в бік Вугледару. Конкретно зараз з надлишкових підрозділів, що зараз зосереджені в районах Маріуполя, за словами Андрющенка, зазвичай в Маріуполі десь від 20 до 25 тисяч військовослужбовців російських. Зараз ця цифра складає від 35 до 40. Відповідно, ми розуміємо, що 10-20 тисяч окупанти тут мають надлишку. Тобто вони вже зібрали до 20 тисяч неугруповані військ, вочевидь, для того, щоб рухатися на Вугледар. І саме ця точка найближчим часом буде такою активною. Очікуємо, що на південній Донеччині, окрім Новомихайлівки, хоча, можливо, вони будуть намагатися паралельно ці всі задачі вирішувати, в чому я маю сумнів, що це їм вдасться, але окрім Новомихайлівки, найближчим часом точно буде Вугледар. І ще поговоримо про херсонське спрямування, тому що тут теж по Кринківському, особливо плацдарму, є повідомлення від офіційних осіб. Начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гоменюк сказала, що окупанти теж намагаються вибити зараз наші підрозділи з Кринків. І наразі лише тут, лише у цьому маленькому шматочку, здавалося, території, вони зібрали 10 тисяч особового складу. Повернімо іконки пігдогів і побачимо, скільки їх тут є. 1445-й мотострілецький полк, 345-й десантно-штурмовий, на підступах Шойгісте Шторм-Зет, Барс-4, згідно із даними Deep State, і 26-й мотострілецький полк. Тобто 10 тисяч ворожого війська в районі Кринківського плацдарму зараз зосереджені. Як каже Гоменюк, зараз тут фактично немає жодного цілілого будинку. Ну, це не таємниця, ми це бачили на відео неодноразово, я показував. Ворог дуже потужно проводив, ще раз наголошу, у минулому часі бомбардування цієї території, тому що зараз у нього такої можливості немає. Але все рівно задача вибити наших бійців з цього напрямку стоїть. І як написав один із наших бійців в такому чаті про те, що відбувається зараз на лівобережжі Херсонщини, він сказав: ви знаєте, 300 спартанців курять у сторонці, коли розумієш, що відбувається на Кринківському плацдармі, що ця земля просто влита, окроплена кров'ю нашого корпусу морської піхоти. Але, звісно, що їхніх втрат тут просто шалено багато. Недарма навіть західна преса, яка останнім часом доволі таки скептична по відношенню до України і до наших успіхів фронтових, то навіть західна преса пише, що окупанти тут потрапили в найбільш криваву пастку, яку тільки можна було очікувати і розуміти її за останні, напевно, що місяці або, можливо, рік боїв інтенсивних на фронті. Так ось тут, власне, якраз у Кринках окупанти втратили величезну пастку, але крові нашої попили вони неймовірно багато. І 300 спартанців нервово курять в стороні в порівнянні із морпіхами у Кринках. Та й не лише у Кринках, на всьому лівобережжі Херсонщини. І не лише морпіхів, до речі, а й сил територіальної оборони, Служби безпеки, Нацгвардії і інших, можливо, навіть мною незнаних підрозділів, які воюють на цих рубежах. Ось така от у нас, друзі, ситуація. До речі, ще на сам кінець повідомлю про те, що продовжують надходити новини щодо успішного удару 4 січня. От пригадуєте, після командира полку радіотехнічної боротьби, якого дуже сильне враження він отримав від української крилатої ракети в бункері. Так ось зараз надійшла інформація, що ліквідували ще й підполковника Олександра Чорнобривого. Все там же, у штабі, він був заступником командира 43-го окремого морського штурмового авіаційного полку. Власне, там же, в командному пункті, в районі аеродрому Саки, на тимчасово окупованій території півострова Крим, він разом із своїми
Іншими командирами був ліквідований українською ракетою. Тож дуже-дуже успішний удар. На тому поставимо крапку. Я вас попрошу поставити вподобайку до цього відео, підписатися на Фабрику Новин, підписатися на мій телеграм-канал, або ось так, як бачите на екрані, шукайте у стрічці пошуку або в описі до цього відео, ви знайдете пряме посилання на мою телеграм-спільноту «Пихньо». Крім цього, пишіть свої коментарі, ставайте спонсорами Фабрики Новин, ну і не цурайтеся ставити вподобайки. На цьому все. Мене звати Василь Пихньо. Спасибі вам, друзі. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.